до нашої студії завітали гості. Тюні, я представлю гостей, а ти захопи наші сердечки для того, щоб наші гості могли також залишити на них привітання для наших телеглядачів та для нашої студії. А я оголошую наших гостей. Денис Янтар, голова ЦК Азов, Артем Головач, голова Федерації регбі у Миколаївській області та Ігор Стецишин, капітан команди регбі. Хлопці, вітаємо вас в нашій студії. Дякуємо, що завітали зранку. Отож, серед глядачів будемо сьогодні влаштовувати розіграш. Розповідайте, що до чого. Власне, один з наших хлопців, він виступав соорганізатором концерту «Бруто», допомагали знайти приміщення. Ми бачили свій формат концерту, от організатори потім ще трошки його змінили. Тож, у нас є можливість розіграти зараз два квитки на цей концерт. Я думаю, це досить визначна подія в культурному житті міста нашого. І думаю, багатьом людям буде цікаво сходити на цей концерт. Отож, ми запрошуємо наших телеглядачів для того, щоб вони зателефонували до нашої студії. Ми хочемо оголосити, що просто так ми квиточки не віддаємо. У нас буде контрольне питаннячко. Яка ти Савіцька все ж таки меркантильна людина, ні, щоб людям просто так. Так, буде контрольне питання. Що ми запитуємо у глядачів? Ну, власне, нічого важкого. Я вважаю, що назвати просто три пісні цього гурту, який, в принципі, знає майже вся Україна, то це буде неважко. Отож, дорогі телеглядачі, телефонуйте до нашої студії за номерами, які ви бачите на екрані, 0512, код міста Миколаєва. Якщо ви телефонуєте з мобільного телефону, також він вам знадобиться. Я пропоную зараз хлопцям дати... Давай, Вітюнь, сідай, я надам. Тебе є? Ручка в мене є. Тебе є. Хлопці, у нас зараз така традиція. До Дня Святого Валентина всі наші гості записують свої привітання на сердечко. Після цього ми їх прикріплюємо до нашого телевізору. Тож, передаю вам естафету. А поки один пише, я хочу у вас задати вам питання, чи приготувались ви вже до Дня Святого Валентина? З цього, то так якось тут на золотій стороні. По чуть-чуть підготовлюємося, що є запас днів. А подаруночки вже приготували для своїх коханих? Ні, будемо завтра готові, вихідний день. Будемо готуватися. Всі чоловіки в останній день. Так, в останній день. Ми поки готуємося до чемпіонату України по регбі, тому наші вторі половинки поки що без подарунку. І ми можемо сподіватися, що подарунком буде перемога? Звичайно. А ось ви підготувалися вже? Ні, теж не підготувався. Я хочу сказати тобі, Ігнусі, що 14 лютого – це якраз день підготовки. Зранку, ще до обіду, ще є час, що називається, або ж до вечора. Неспроста так, 14 лютого всі назначають там побачення на вечір, щоб цілий день був час знайти щось в магазині. Хлопці, а взагалі, що зазвичай ви даруєте своїм коханим? Цвіти. Квіти. В першу чергу. І любов. А якийсь оригінальний подарунок був за весь цей там час, в якийсь період? Можливо, пам'ятаєте щось, що робили такого оригінального? Так, Кінуся, віддаю тобі, а я поки що приклею. Давай. Що нам там хлопці набажали? Зі святом, любові глядачі, любі глядачі, любові, щастя і удачі. Ось так. Ух ти. По-чоловічому, суто, конкретно. Але найголовніше. Кохання. Я нагадую нашим телеглядачам ще раз, що у вас є можливість зателефонувати до нашої студії та отримати два квиточки. Телефонуйте. 14 лютого буде якраз привід сходити зі своєю коханою половиною, чи вже з другом, я не знаю, як там, чи з подругою, на концерт і, звичайно ж, насолодитися хорошою музикою. Хлопці, а ось ви полюбляєте подарунки до Дня Святого Валентина? До речі, що б хотіли отримати? Тому що ось Вітя сказав, що він хоче шкарпетки. Непрості, подумайте. Там своя фішка. Я не знаю, я, чесно кажучи, не дуже вибагливий в подарунках, тобто... Що подарували, те й буде, так? Ну так, в принципі. До речі, хлопці, ще хотілося б запитати все ж таки з приводу організації концерту, так? Тобто ви, скажімо так, були одним з співорганізаторів. Як взагалі вдалося там сконтактуватися, як співпраця? В принципі, це сугубо на особистих контактах. Тобто ми знали, що група буде проводити тур в Україні, їм потрібно було допомогти з певною організацією, не було представників в Миколаєві, які б це зробили, вони звернулися, спитали, чи є така можливість їм трохи допомогти. Ми, в принципі, сказали так, знайшли час, трошки допомогли. А ми маємо дзвіночок. Доброго ранку, вітаємо вас, ви в студії. Доброго дня. Доброго ранку, вітаємо вас, дякую, що телефонуєте. Ви в ефірі. Приємно, Максиме. Хотілося б у вас запитати, чи можете назвати три пісні цього гурту? Аганьки.
Воины света, родный край. Є, хлопці. Правильно? Правильно. Ну що ж, приймаємо одобрюєте. Від вас. Так, одобрюють хлопці. А отож, отримаєте два квиточки, але єдине ще до вас запитання. Як будете святкувати День Святого Валентина і чи вже підготувалися до нього? Ні, є ще що, не підготувався і... Але вже буде але вже так, будете готуватися і, скажімо так, з подарунком буде простіше, тим паче, що ви отримали два квиточки, буде куди піти і культурно відпочити. А дякую вам за те, що телефонуєте. Залишайтеся на лінії, залишіть свої номери телефону для того, щоб ми могли з вами сконтактуватися та передати вам ці квиточки. Дякуємо вам. А ми дякуємо вам, швиденько хлопці. І розіграли. Бачите, справжні поціновувачі мистецтва все ж таки є. Вони прокидаються зранку і телефонують нам для того, щоб отримати два куточки. Дякуємо вам за те, що завітали, за те, що надали нашим глядачам подарунок. Ну і будемо сподіватися, що це не остання зустріч в ефірі.